Місто Чернівці, вулиця Миколаївська, напрямок аеропорта. Поруч знаходяться будівельні фірми. Напрямок заводу «Кварт», об'їзна. Приміщення загальною площею 1000 квадратних метрів, 2 поверхи, підвал, земельна ділянка 10 сотих. Вікна металопластикові. Двері металопластик, приміщення ідеально підходить під автосалон, СТО, магазин будівельних матеріалів, всередині підлога бетонна стяжка, приміщення потребує завершення оздоблення, стіни, цегла, частково пеноблок. Приміщення, що можна використовувати під санвузол. Електрика 3 фази. На території є скважина. Вихід на 2-й поверх. Другий поверх, стіни газоблоку, гіпсокартонова перегородка, приміщення, які можуть використовуватися під кабінет, офіси. Пожежний вихід. Санвузол. Вигляд з вікна в сторону вулиці Миколаївської. Напрямок аеропорту, напрямок заводу «Кварц». Підвальне приміщення 400 квадратних метрів. Два заїзди, перший та другий заїзд, є вигрібна яма.